Ну, дві гри зіграли, дві рівні приблизно команди. На даний етап все не готові, наскільки я бачу, що ми, що вони. Десь не вистачає ще фізики, десь не вистачає зіграності. А так, дві, я вважаю, такі хороші гри для першого туру чемпіонату. Більш-менш. Ну і ротації трошки не вистачає на нас. Думаю, у них теж, наверное, у нас не приїхало гравець, бо може бути краще. А так, я задоволений. Ну, 1-1 на виїзді. Могли другу. Ну, так сталося, що не все так, як хочеться. Це спорт. Будемо тренуватись, боротися, там час покаже. Дуже тяжкі були ці дві гри. Учора ми програли. Ну, я за собою відчуваю цю поразку. Дівчата дуже старались. Но сьогодні ми відіграли 17 очок і ще не грали повним складом, так що я мрію про те, щоб наступні ігри були більш цікаві і більш результативніше. І всім хочу сказати огромне спасибо, що нас підтримують. Це приємно. І дівчонкам, звісно, теж.